20 молодих людей з різних міст та сіл України приїдуть до Дніпра. Вони будуть брати участь у ідеї відновлення України. Що ж то за сама програма і хто ж може взяти в ній участь, запитаємо у гостей, які вже є у нашій студії. Це Яна Тютяєва і Марія Волошина, менеджерки молодіжного центру Дніпра. Дівчата, раді вас бачити. Вітаю. І хочеться розуміти і знати, що молодь таки відновлює і відтворює Україну. Тому розкажіть, будь ласка, саме про цей проєкт, чим він цікавий, чим він корисний, чому саме молодь повинна відновлювати Україну і як це буде відбуватись? Будь ласка. Ми розуміємо, що з початку повномасштабного вторгнення Росія знищила більше 10 тисяч будівель, інфраструктури України. Це можуть бути якісь освітні заклади, медичні заклади, підприємства та також молодіжні центри. Ми думали, що через те, що молодь виїжджає з України з початку повномасштабного вторгнення, особливо дівчата, то активність та волонтерство в Україні зменшиться. Проте ми бачимо повністю різну тенденцію. З початку повномасштабного вторгнення все більше молоді долучається до відновлення України. Хтось донатить, хтось робить волонтерські проєкти, хтось створює шелтери. А хтось хоче відновлювати Україну саме самостійно, своїми руками. Саме так створилась програма «Віднова.UA». Її створила Міністерство молоді та спорту України спільно з Центром EIDOS, це Центр політики та аналітики української, та Міністерством закордонних справ України, Данії та Японії. До нас приїдуть 20 молодих дівчат та хлопців з всієї України та 10 з Дніпра. Будуть все ж тут, залишаються. Ага. І що ж вони повинні будуть зробити? Який сенс такого обміну? Програма дуже різноманітна, вона триває з 7 ранку по 11 вечора. Це і фізична складова, це емоційна складова, культурна складова, освітня та, звичайно, будівництво. Хлопці та дівчата будуть відновлювати наш молодіжний центр Дніпра. Будівництво буде тривати понад 3 години, 2-3 години на день, кожного дня, зранку або ввечері. Ніяких складних будівельних робіт вони робити не будуть, звичайно, бо в них, звичайно, немає такого будівельного досвіду. Більшість робіт по відновленню молодіжного центру буде вже зроблено саме до молодіжного обміну, який буде 28 серпня. Нашим учасникам ми даємо такі більш легкі завдання, знаєте, там пофарбувати підлогу, стіни, обрати, наприклад, дизайн нашого молодіжного центру, поливати квіти, ну, тобто щось таке, щоб вони відчували себе дотичними до відновлення нашої України та нашого молодіжного центру. Угу. Так, я найбільш розказала детальніше, що ми будемо робити, але взагалі суть цього обміну полягає в тому, щоб показати молоді те, що є вже нашим не майбутнім, а теперішнім, як вона може впливати на процеси, що відбувається в нашій країні. І зважаючи на те, що вона молодь, дуже логічно, що вона буде долучатися саме до молодіжної політики. Цей обмін дозволяє мало того, що побачити нашу країну, познайомитися з людьми з інших регіонів, з інших культур, показати себе та ще й навчитися, як людина молода може долучатися до процесів відновлення в нашій країні, як фізичних, так і таких більш духовних, відновлення нашої культури. Через те, що молодь – це наше теперішнє, вона може вже бути дотичним навіть під час продовження війни. Поки одні на передовій захищають нас, ми вже можемо щось потроху робити, щоб потім і зараз ці процеси відбувалися та відновлення відбувалося. А чому саме молодіжна політика та чому саме молодіжні центри? Тому що молодіжні центри в кожних містах, в великих вони є. А в малих містах, звідки також присутні наші учасники, такого немає. І відновлення не може відбуватися лише у великих містах. Воно повинно починатися з чогось маленького і поступово рости на території всієї України. Тому цей проєкт дозволяє приїхати, навчитися та повернутися зі знаннями у свою громаду, своє селище, можливо, у якесь місце трішки поменше, ніж наше Дніпро, а та продовжувати розвивати цей рух там. Дівчатка, пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем. Дякуємо, дякуємо. Я хотіла додати, що до створення цього проєкту «Віднова.UA» проводили опитування серед молоді, та понад 55% молодих людей України ніколи не покидали межі своєї області та громади. Тому це дуже крута така можливість дізнатися трошки про Україну, про її культуру та познайомитись з новими людьми. З яких областей приїдуть?
з усіх областей, які є в Україні та наразі деокуповані, звичайно. Ми долучаємо 24 громади, це буде 24 обміни, та ми залучимо близько 720 людей з усієї України. І це без організаторів. Так, а вони повинні бути чимось особливі. Це якраз ті молоді люди, які можуть вирішувати в своїх громадах якісь питання, так, які можуть бути дотичними до відновлення України, я так розумію. Так, ми вже створили спільний час з учасниками, трошки говоримо перед обміном про їх очікування, і багато молоді, яка хоче створити молодіжний центр у своїх громадах, селищах, маленьких містечках. Саме за тим вони їдуть отримати досвід, як це зробити, отримати, можливо, якийсь досвід проєктного менеджменту, представлення України за кордоном і так далі. А вони подавали заявки, так? Чи якийсь був відбір учасників? Так, дивіться, а ви сказали, чи повинна бути людина особлива? Кожна людина особлива, якщо вона хоче долучатися, то вона може це робити, навіть якщо вона вже не мала ніякого досвіду в цьому. Для того, щоб потрапити на обмін, потрібно було зареєструватися. Є центральний офіс, котрий координує цей процес. І усі заявки, дуже багато, приходять туди. І потім цей центральний офіс розподіляє по громадам і по обмінам учасників так, щоб в кожній громаді, в кожному місті, куди приїжджає Віднова.UA, було скомпонована команда так, що з кожного регіону України могла потрапити якась людина. Тобто не буде обміну Дніпро, значить, тільки з Дніпропетровщини. Тому що весь сенс тому, щоб люди дізнавалися про інші громади та про інші в Україні. Тому що Україна в кожному регіоні різна. І багато молодих людей не розуміють цього, вважаючи, що якщо вони живуть в Дніпрі, то значить по всій Україні так. Пріоритет віддається тим учасникам, котрі вже мають 18 років, від 18 до 35, тому що до 35 все ж таки на законодавчому рівні вважається молоді людина. Чому з 18, мені здається, це зрозуміло, тому що людина з того віку вже може сама відповідати за свої дії. Звичайно, організатори намагаються забезпечувати усю безпеку і все, що відбувається, контролюється в процесах обміну. Але все ж таки людина з 18 років, вона несе відповідальність за своє життя, і це більш легше для організаторів і більш легше для розуміння самої людини, чому вона туди їде. Тому що з 18 років людина вже розуміє усю важкість ситуації, що зараз у нас в країні, і значить, що вона дійсно хоче брати в цьому участь в процесі відновлення нашої країни, як фізично, так і культурно. Хочу додати, що якщо це учасники все ж таки будуть 16-17 років, то від них потрібна згода їх батьків. Угу. І все ж ця людина буде мати можливість щось змінити, чи будуть прислухатися до думки молоді, і якщо вона поїде вже в своє місто, чи зможе вона втілити ті ідеї, які виникнуть під час ось такого обміну? Молодіжний обмін, саме ті 5 днів, котрі людина перебуває у нас, надає дві можливості. Перша можливість – це безпосередньо впливати на процес відновлення інфраструктурного об'єкту, котрий у нас відновлюється, на процес будівництва, на процес того, як він буде виглядати, на процес того, як там буде все облаштовано, як що назвати і як це зробити. Другий момент – це людина отримує розуміння того, що таке участь молоді, тому що є це цілий розділ, котрому присвячується робота молоді політики, молодіжних працівників про участь молоді. Є різні етапи, як це робити. На жаль, багато молоді взагалі не розуміє, що вона щось може робити і що до її голосу можуть прислухатися. Є певні інструменти, котрим потрібно навчитися, і ми надаємо цю базу, і саме з цими знаннями, приїхавши до себе в громаду або приїхавши до себе у місто, можна вже пробувати щось робити. Тому що коли людина не розуміє, що відбувається, вона ніколи не зможе нічого змінити. Потрібна якась база з інформації або зі знань, котрі вона може використовувати. Так, які інструменти потрібно мати, аби прислухалися до вас? Ну, дівчата, ви вже використовуєте ті інструменти? Ви ж молодь активно. Звичайно, у нас на базі молодіжного центру працює дуже багато громадських організацій, які напряму долучені до створення нашої програми молодіжного обміну. За кожен день обміну у нас відповідає якась конкретна громадська організація, і ці учасники вже повністю створюють нашу програму цього обміну. Тобто це молодь, яка напряму створює ці зміни. Угу. Ну, якби конкретніше ще можна було би зрозуміти, бо, може, не всі знають і розуміють, як це буде працювати на місцях, що молодь може запропонувати, як ці ідеї будуть потім на практиці втілюватись. Дивіться, в кожній громаді або в кожному місці є якась людина, департамент або якийсь відділ, що відповідає за розвиток молодіжної політики. Перш за все, їм потрібно буде зрозуміти, що це за людина. В громаді це може бути якась голова, наприклад, їх місцевої ради або ще щось. А в
кожна така людина повинна мати такий як допомогу в дорадчому слові, тому що зазвичай на таких місцях перебувають люди, котрі там старше 35, вони вважають, що вони вже пережили своє, вони все розуміють. Але для того, щоб молодіжна політика відбувалася на місцях, потрібно створювати молодіжні ради. Молодіжні ради – це люди, молоді люди, котрі можуть донести до влади на своїх місцях, на своєму рівні, що необхідно для молоді саме на цій території, в селищі, в маленькому місті або в нашому великому місті. В великому місті у нас є молодіжна рада Дніпра, вона налічує дуже багато, 70, наскільки я знаю, зараз членів молодіжної ради Дніпра. Там є різні департаменти, є різні відділи, і з кожним напрямком вона висуває якісь пропозиції до нашої влади або якісь проєкти вже готові і намагається це втілювати. Все це можна перенести на рівень трішки поменше до наших громад або до селищ. Тобто потрібно перш за все буде зрозуміти, як створити цю молодіжну раду або щось схоже на це, тому що молодіжна рада – це консультативно-дорадчий орган, котрий має певне він повинен по-певному зареєстрований, там повинні бути документи. Тобто можна починати не з молодіжної ради, а хоча б з того, щоб комунікувати напряму з людьми, що відповідає за розвиток цієї сфери у своїх громадах. Ну, молодь, насправді, молодь, яка зараз є в країні, вона сильна, відповідальна. Зараз молоді люди намагаються багато вчитись і спробувати себе в різних сферах. І вони можуть вирішувати і можуть відновлювати Україну. Так само, як на рівні з усіма з іншими. Так, звичайно, на молодь покладається велика надія. Звичайно. Окрім молодіжної ради, долучені будуть громадські організації об'єднання міських гуртожитків Дніпра, які працюють з ВПО та гостями міста та студентами у Дніпрі, потім хелпери Дніпра, студентство Дніпра. Так, хто ще? Здається, все? Всі громадські організації назвали? Молодіжний медіа-центр. Молодіжний медіа-центр, який буде повністю фільмувати наш обмін. От. Саме тому вони беруть величезну роль у створенні цього обміну. І ще у нас заплановано, що ті учасники, котрі будуть з міста Дніпра, вони будуть представниками активних громадських організацій, щоб учасники, котрі приїдуть з інших громад, могли побачити не тільки місто Дніпро, як зріз молоді, яка тут перебуває, а вони змогли безпосередньо прожити 5 днів з тими людьми, що створюють для них програму, що роблять щось активне на території нашого міста. Тобто ми охопимо трішки більший обсяг цими людьми, котрих додамо до молодіжного обміну, до тих учасників, котрі до нас приїжджають. Тобто, якщо порахувати, це будуть навіть не 720, не 800 учасників, а понад 1500, які охоплені саме в проєкті. Які готові працювати, так. Які готові робити щось для відновлення України. От люди все одно, коли проходили відбір, то вже, мабуть, краще тут, в Дніпрі, з'явилися. Так? І вже тепер ми бачимо, що ці люди, які приїдуть сюди, вони вже будуть на старті, як то кажуть. На старті працювати і відновлювати. І поїдуть туди вже, маючи досвід якийсь невеличкий. Як ви думаєте, чи не замало цих 5 днів для того, щоб почати активно працювати в себе в громаді? Ми думаємо, що точно не замало, бо ми підготували такий величезний інтенсив. Наша програма дуже насичена. Ми підготували дуже крутих спікерів, дуже круті екскурсії та центри, які будуть ділитися своїм досвідом. Наприклад, це центр сучасної культури, який створився приблизно 5 років тому. Вони з нуля просто створили величезний мистецький осередок в Дніпрі, який працює не тільки на Дніпро, а на всю область. Також у нас серед спікерів є Влада Миколюк, це директор. Директорка піар-агентства, проєктор, вона буде розповідати про розповсюдження інформації та України, взагалі популяризації української культури за кордоном та в Україні. Тобто ми сподіваємося, що таких спікерів, такого досвіду буде достатньо. Проте, звичайно, що ми говоримо про створення певної спільноти. Віднова.UA – це про створення комунікації між людьми, і для того, щоб робити якісь зміни в Україні, ми маємо мати певні зв'язки. Звичайно, що це якраз про певні зв'язки та про створення цієї спільноти. Тобто, якщо потрібна буде якась допомога, ми завжди будемо раді долучитись до створення, наприклад, молодіжного центру в Пирятині або в іншому місті, десь на заході України чи на сході. Тобто, якщо буде потрібна якась допомога, ми завжди
будемо поруч. Вже другий рік поспіль є ця програма, так? І ось цього року Дніпро виграв. Як так сталося, що Дніпру дали такі переваги? Да, взагалі був конкурс, та з Дніпра подали заявки понад 5 різних центрів, організацій, і саме ми виграли можливість провести цей обмін. Також в області, в Дніпропетровській, ще буде проводити обмін, будуть проводити обмін в Новомосковську. Але саме нам випала така честь провести його, та сподіваємося, що люди, які будуть проводити його наступного року, будуть такими ж відповідальними, як ми. Що отримають врешті-решт, вже наприкінці вже ось ці учасники, ось 1500 їх, так, мабуть, так буде їх 1500? Чи це всі разом? Це 1500 – це десь приблизно люди, які залучені до створення проєкту. Але саме учасників 720. Це з 24 громад по всій Україні. Так, 720. Ну, добре, вони отримують якийсь сертифікат, можливо, чи просто досвід в усній формі, десь фізично будуть мати якісь можливості, так? Ну, щось вони отримують більше, аніж досвід, от саме той п'ятиденний. Дивіться, сертифікат – це дуже гарно, його можна, якщо чесно, надрукувати за 2 секунди в поліграфії та подарувати учасникам, якщо є така неймовірна бажання, це можна зробити в будь-який час, але все ж таки це більше про досвід, це більше про вихід за якісь межі учасників, тому що декотрі, я хочу нагадати, не виїжджали взагалі зі своєї області, не те, що їхали на молодіжний обмін кудись. Це про те, що кожна людина розширить свій якийсь кругозір і подивиться трішки з іншого боку. Тому що як не крути, навіть якщо ми виїжджаємо просто на прогулянку в інше місце, ми повертаємося трошки іншими людьми. А тут їх чекає 5-денний інтенсив, і програма побудована так, щоб у них все було докупи, щоб не було якогось перевісу в якомусь в якусь сторону. Тому ці люди отримають такий комплекс, набір, я не знаю, практик, нових знань, з котрими вони зможуть повернутися назад. І після 5-денного обміну вони отримують таку участь у ком'юніті, тому що, як не крути, 21 вік, ми залишаємося на зв'язку. І зараз я трішки змінилася тенденція. Раніше потрібно було усе знати, як робити, а зараз потрібно знати, де взяти цю інформацію. Ось цей обмін також дає площадку, де взяти цю інформацію для того, щоб робити щось. Тому що дуже багато хлопців та дівчат щось роблять на місцях, не розуміючи те, що вони роблять дійсно класні речі. І приїжджаючи кудись, їм здається, що так, ну, що скрізь. Що скрізь так. Але насправді кожен регіон і кожна людина може щось подарувати іншим людям. І беручи це і повертаючись назад, ти отримуєш і дозу мотивації, і нові знайомства, і розуміння того, що ти молодець, і ти робиш це не просто так. Тому що, сидячи на місцях, ми не зрозуміємо, що навколо щось відбувається також, якісь процеси. Також наша мета – донести, що волонтерство може бути цікавим та різноманітним. Ви знаєте, для багатьох волонтерство – це прийти на якому заході, поволонтерити декілька годин, або, наприклад, щось побудувати, наприклад, я не знаю, за день чи два. Тобто нема такої різноманітності програми. А саме наш інтенсив побудований таким чином, що у нас є декілька сфер розвитку. Це, як я вже казала, фізичне, емоційне, культурне та освітнє. Ну, ось так. Так сподіваємося, що наступного року теж буде продовжуватись цей обмін, і люди, можливо, вже не в Дніпрі, можливо, в іншому місті чи в регіоні, так, але все ж люди будуть набувати досвіду і з новими знаннями, з новими можливостями будуть відновлювати нашу Україну. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Дякую. І що працюєте в цьому напрямку, і що ви справді молоді люди, які можуть робити усе для того, щоб наша Україна процвітала. Дякуємо. А ми зустрінемося з вами вже за декілька хвилин.